Цього тижня навколо Тернопільського військового комісаріату розгорілись дві скандальні справи. Судовий позов депутата та повістка загиблому герою. Про особливості мобілізації в області – далі у сюжеті. 5 вересня мине рік з дня смерті Андрія Юркевича, добровольця батальйону «Айдар», який загинув від ворожих куль на Луганщині. Десятки тисяч тернополян проведжали чоловіка в останню путь. Державні мужі посмертно відзначили його орденом за мужність. Сьогодні ж тернопільські воєнкоми загиблого Андрія знову кличуть на війну. Померлому виписали повістку. Вчора прийшла повістка, як, в якому чином буде поставлена. Поставлена по прописці чоловікові, тобто в батьків в квартирі, сунута просто в двері. Повістку знайшов хворий батько її чоловіка. Жінка розповідає, обуренню та розчаруванню не було меж. Ви уявіть, як батько з двома інфарктами побачити безпосередньо таку повістку. Коли рівно за три тижні в нас річниця. Коли людини вже на цій землі немає вже майже рік. Як таке побачити? Нагадати? Ми про нього пам'ятаємо і так, ми кожного дня на цвинтарі. Ну, просто-напросто це настільки халатність і настільки байдужість, і немає ні порядку, на жаль. Просто ми не маємо права зараз мовчати це все і скривати, чи зажати губи. Не маємо права, тому що мій чоловік не за це боровся. За неприпустимі дії своїх підлеглих вибачення у вдови просить обласний воєнком Володимир Катинський. Каже, призначив службове розслідування, винних покарає, але провину розділяє з іншими службами. Навіть натякає на політичні мотиви. Хочу перепросити перед батьками, яких тут немає. Ще черговий раз прошу пробачення перед дружиною нашого загиблого героя. Однозначно, я вже призначив службове розслідування цього приводу, але ви повинні зрозуміти, що це комплексна іде помилка не тільки військового комісаріату, але й дільниці оповіщення, яка подавала ці списки, яка безпосередньо здійснювала вручення цієї повістки. Я рахую, що це в тому числі і подопльока майбутнього, що нас чекає, тому що почалась предвиборча кампанія, хтось на цьому хоче відіграти. Ще раз наголошую, що військовий комісаріат не приймає і не здійснює ніяких замовлень, тим більше політичних. Не за вибаченням приходила до військкомату вдова загиблого. Христина вимагає навести лад у документах і в головах. Просить знати і поважати загиблих героїв. І щоб такої помилки ніхто більше не припустився, адже вона може дорого коштувати. Є люди, які просто-напросто цього не витримають. Ви розумієте, що за таку повістку може людина попасти в лікарню? Теж розумію. Ви розумієте, що просто-напросто ця людина, яка може приїхати цій повісткам, батькам, вони можуть, не дай Бог, померти і приєднатися до своєї людини. Однозначно, я ж кажу, що будуть люди, які це зробили, будуть покарані. Цього тижня навколо тернопільського військомату розгорівся ще один скандал. Депутат обласної ради Руслан Бенько, який вже 4 місяці служить у складі 93-ї механізованої бригади Збройних сил України, судитиметься з воєнкомами через те, що його прізвище оприлюднили у списку тих, хто ухиляється від мобілізації. Я подав позов до суду за те, що фактично на клеп зводиться, тому що майже 4 місяці я воюю на передовій, а в той час така інформація випливає на яких засобах масової інформації, і це мене принижує як людину, принижує мою честь, гідність. Вчора на сесії обласної ради Бенько влаштував скандал, вимагаючи від працівників військкомату таки вручити йому повістку. Як, якщо людина служить, ви його подаєте в списки, що він ви вишукаєте мені повістку, а ви кажете, я зараз перевірю. Я вже 4 місяці воюю, ти, Оленю. Я спокійний. Я в 4 місяці воюю, і ви мені повістку. Ви мені кажете, що я ухиляюся. Військовий комісаріат оголосив мене, що я злізний фільм. Я воюю в 93-й окремій механізованій бригаді, яка знаходиться в Збройних силах України. У нас воєнкомат не знає, що в нього де робиться. У військкоматі мають свою правду. Кажуть, що депутату вручали повістку ще у лютому, однак тоді він відмовився її отримувати. Демонструють документ, який підтверджує цей факт. В лютому цього року пану Бінько була вручена повістка вже на відправку Збройні сили України. От документ,
де чітко написано, власноручно ним написано, що він відмовляється вбувати в Збройні Сили. Відповідно до цього військовим комісарам було подані документи для притягнення до кримінальної відповідальності людини по статті 336. Ну і по різним причинам, в результаті чомусь через півроку, ми стаємо свідками того, що пан Бінько, як він заявляє, служить вже 4 місяці в Збройних силах України. За законом, військовозобов'язаний депутат Бінько мав би повідомити про зміну місця свого перебування, адже призов відбувається через військкомат, де призовник перебуває на обліку. Руслан Бінько призвався чомусь через військкомат Новомосковська, а даних про це на Тернопільщині досі немає. У нас багато добровольців чомусь призвалось в Новомосковському комісаріаті, чомусь. Стали на облік. Знову ж таки, там є певні порушення. Ну, принаймні, із-за цього військовий комісаріат, вони той, напевно, не повідомили, що вони десь стояли на обліку в Тернопільській області. Тому я, користуючись нагодою, звертаюсь до всіх. Дайте повідомлення, принаймні напишіть листа. Я, Сидоренко Петро Васильович, воюю в такій-то, чи знаходжусь на обліку в військовій частині такій-то. Все ми зрозуміли. Той комісаріат, який прийняв тимчасовий облік, на час проходження служби мав би звернутися до Гусятинського районного військового комісаріату і запросити особову справу на мене. Це стосунки між військкоматами, розумієте? Ну, не моя вина то, що я не повідомив. Це має повідомляти той військкомат, в який я став на тимчасовий облік. На чиїй стороні правда, розбиратиметься суд.